перший про те, як отримати фонтан ідей. Творча людина дуже би хотіла бути відомою тим, що її запрошують у різні місця для того, щоб вона продукувала цікаві ідеї. І зараз є такий час, коли дуже багато людей купують путівки у різні місця і намагаються чим подовше полежати на пляжі. Це якраз той прекрасний час, коли творча людина може відрізнятися від інших. Бо ідеї не приходять тоді, коли ми їздимо у переповненому транспорті. Ідеї не приходять тоді, коли ми тижнями нічого не робимо і знаходимося в бездіяльності, просто дивлячись на сонце на воді. Але фонтан ідей приходить тоді, коли ми приходимо в нове місце, спілкуємося з різними людьми, яких ми не знаємо, коли ми продукуємо ідеї, які, до яких надихають нас ці нові люди, а вже потім йдемо на відпочинок. Тому зараз, коли на нас чекає для багатьох відпустка і канікули, для фонтану ідеї було б дуже добре поїхати туди, де ти ніколи не було, бо в те середовище, де є люди, з якими ти не спілкуєшся в повсякденному житті. Щоб трошечки позасмагати, але більше часу перебувати у спілкуванні з іншими, у спогляданні на інших людей. Фонтан ідей народжується тоді, коли ми бачимо класний досвід інших і коли можемо його аналізувати. Фонтан ідей народжується тоді, коли ми не є інертними, тобто ми хочемо контрастувати з іншими, ми готові до того, щоб критикувати, і ми не готові піддаватися на маніпуляції, коли інша людина нам нав'язує свою думку. Фонтан ідей не приходить до тих людей, які є рабами і роблять те, що їм сказали. Фонтан ідей приходить до вільної людини. Бажаю всім нам бути людьми, відкритими на фонтан ідей, людьми, які роблять не те, що їм сказали, але те, що бажають від серця, і те, що приносить радість.